Да. Вітаю вас, друзі. Сьогодні приготуємо малосолену мойву. Нам знадобиться мойва. У нас буде пів кілограма свіжого морожена. Мойва у нас ось така, середнього розміру. Ну, давайте робити маринад. Нам знадобиться перш за все звичайна чашка. Насипаємо туди 2 столові ложки звичайного чорного чаю. Заливаємо окропом. Даємо настоятися парочку хвилин. Беремо ємність, якій ми будемо маринувати рибу. Засипаємо сюди 2 столові ложки солі, звичайно, сіль, та 2 столові ложки цукру. Додаємо лавровий лист, перець чорний порошком, додамо також пів чайної ложечки меленого коріандру для смаку. І також додамо пів чайної ложки суміші перців. Заливаємо також окропом. Нам знадобиться приблизно пів-літри води, можливо, грамів 600. Перемішуємо для того, щоб сіль та цукор розтворилися. Тепер додаємо чай. Маринад готовий. Почекаємо трошки, поки охолоне до кімнатної температури, і потім перекладемо сюди рибу. Маринад охолонув до кімнатної температури. Тепер перекладаємо мойву цей маринад. Нарешті складаємо. Переклали сюди рибу, накриваємо кришкою і залишаємо на добу для маринування. Ставимо в прохолодне місце. Пройшла доба, риба промаринована, зараз будемо діставати. Ось така риба в нас вийшла, ароматна, м'яка, промаринована. Ми дістали скільки нам потрібно, іншу залишили в маринаді, будемо тримати в холодильнику. До такої чудової запашної риби потрібно обов'язково посмажити картоплю. Візьмемо картоплю невеликого розміру, вона у нас промита, зараз будемо нарізати. Нарізаємо ось такими скибочками невеличкими. Картоплю нарізали, зараз додамо приправи, спеції додаємо за смаком будь-які, які вам подобаються. Сьогодні візьмемо паприку, італійські трави, суміш перців, зовсім трошки. Та візьмемо сушений чесник, це додасть неймовірний смак та аромат картоплі.
нормально. Картофель не розігріта, додали 2 столові ложки олії і висипаємо картоплю. Картопля майже готова, додаємо сіль за смаком. Картопля готова, давайте поштувати. Нарізаємо картоплю. Подаємо. Неймовірно смачна риба з ароматною картоплею.